Доброго ранку. Це ранковий еспресо на телеканалі Тоніс. І в нашій студії вже є гість. Сьогодні з ним ми говоримо на особисто мені близьку тему, адже це Юрій Протасов, автогонщик, майстер спорту міжнародного класу і абсолютний чемпіон України з автораллі 2008 року. Доброго ранку. Доброго ранку. Добре. Це там і мені близька, бо я теж автомобіліст. Автомобіліст. Так. Юний. Отже, Юрій, ну, по-перше, вітаємо вас з тим, що ви пройшли увесь чемпіонат світу з раллі, всі етапи, і вітаємо вас з бронзою в цьому чемпіонаті. Тобто ви серед трійки лідерів цього чемпіонату, тож це неабияке досягнення. Вітаємо вас з цим. Важко було? Ну, не просто, скажем так, потому что чемпионат начинается очень рано и закончился вот буквально в эти выходные. А начался... то вы сразу с Уэльсу сюда? Ну да. А мені було завжди цікаво, цей вид спорту не дешевий, він такий елітарний. Звідки брали кошти, ваш перший капітал, з чого починали? Як це фінансується? Ну, ти сам ніяк не можеш це профінансувати, тому що нет таких доходів. Є спонсори, які допомагають, які, якщо в цьому інтерес якийсь, вони дають можливість проявляти свої можливості. Тобто ви почали свою кар'єру завдяки спонсорській допомозі? Ні, коли починав ще з картинга, це був, звісно, все папа, який там фінансував ці всі програми. А далі з'явилися спонсори, які допомагали фінансово для того, щоб далі рости, розвиватися і показувати свою скорость. Ну а скільки зараз може коштувати приблизно створити реальний гоночний ралійний автомобіль? Хоча б для участі в українському чемпіонаті? Ну так. Это не надо его створювати. Є команди, которые занимаются этим. Просто приходишь его и покупаешь. В среднем нормальный автомобиль стоит где-то 100 тысяч евро. В этих пределах. Ну, я так розумію, що гонщика обслуговує теж величезний колектив механіків, всіляких різних робітників. Тобто це все команда. Ограниченное количество. Все в регламенте прописано, сколько человек. Хто інженер, там все регламентував. Ну а добре, команда, якщо вирушає на чемпіонат світу в різні країни, і в Грецію, і в Австралію, і в Великобританію, все це теж коштує. Це все оплачує команда, чи саме якби з фундаменту версії це все? Ні, це є обсуждена стоїмость всього чемпіонату. Ти договорився з командою, заплатив ці гроші, і це вже, звісно, головна боль команди. Как туда попадут механики, как туда попадет автомобиль, как он будет подготовлен, где будет покупаться резина, заправлять, все остальное, это все уже головная боль команды. А ось мені цікаво, швидкість ваше друге я, це зрозуміло. А от як ви їздите в житті по українських звичайних дорогах? Вам, напевно, дуже нудно їхати 70 км на годину? Честно, ну, я не могу сказать, что езжу по правилам все время с утра до вечера, но я езжу настолько, насколько я понимаю, вежливо на дороге, да, и настолько, насколько я понимаю, безопасно. То есть вот эти все границы я не переступаю. И так, если вам честным быть, да, то Зачем? Меня останавливали последний раз, может, полгода назад. То есть я не хожу пешком по городу, да, я не делаю так, чтобы я не был заметным. Но меня останавливали, может, полгода назад. То есть, если я вижу, что стоит милиция, я никогда не буду превышать, специально что-то делать. А глаза у меня, зрение, все нормально, я их вижу сдалека, у меня как-то на них есть чувство, что они там могут быть, я этого не делаю, они там оказываются, что они там есть. Поэтому, то есть, а так, в принципе, у меня Subaru Impreza STI, достаточно быстрый автомобиль. И я детей вожу каждый день в садик, садика на ней, то есть, дети там мне папа газу, то есть. Такое, папа, у вас сын, так? Сын, сын і дочка. І донька. Да. А ви б хотіли, щоб ваш син займався цим видом спорту? Може, це не дуже безпечно? Ні, то, що хотів. У нього якби все є. У нього є мотоцикл, да, мотоцикл, картинг, у нього все є. Коли я в Києві, у мене особливе время, ми виїжджаємо постійно. Ну, поки що нету такого, як тренування, давай, швидко, газуй, все, покажи время. Там. Просто, да, хочеш, катаємося. На чому? На цьому, на тому. Але поехали. Ви, в принципі, не проти, якщо він піде по вашим словам? Ні, а чого я? Я, наоборот, тільки за. Я буду доволен. А в нього і дід, і тепер тато буде, і тітка, всі гонщики, родина автогонщиків. Я знаю, що водії дуже забобонні люди. У вас є якісь забобони, особливо перед гонкою? Можливо, якісь є певні ритуали, що треба робити, так, що не? Так, це є определенний ритуал, все починається там з того, як ти починаєш збирати речі, скажімо так, на гонку, да?
То есть вот с этого всего и начинается ритуал. Там, что ты берешь с собой, какие вещи, куда ты их одеваешь, что, куда. В принципе, это такой своего рода ритуал. Потому что ты едешь много гонок, и это все должно быть по какой-то там линии все выстроено. Да? То есть это не может быть беспредел какой-то, оно туда не будет все сложено и собрано. А чого не можна робити? Я знаю, що Себастьян Льоп не голиться перед гонками. А у вас є якісь? Ні, так голову я... не можна мити? Ні, так стригти. Я точно так же. Тобто, у мене от є вторник, коли я ногті стригу і бреюсь. Да? Я знаю, що вторник – це мій день. Неважно, утром или вечером я должен це зробити, вот, як не крути. Поэтому, ну, а от мені такі... ще цікаво, нас дивляться глядачі, можливо, комусь зараз хочеться зайнятися, чи він вже давно мріє про це, щоб займатися автоспортом. З чого варто почати? Куди звернутися? К сожалению, так у нас устроен мир, что без денег туда даже нечего смотреть. То есть, если у человека нет финансовой возможности, то это просто выброшенное время и деньги, скажем, которые то есть в никуда. То есть, если у тебя нет какого-то стартового капитала, да. Ты даже можешь да. не думать да. про и, то, чтобы и это в Европе точно так же. Есть какие-то клубы, но там везде надо платить. Это не так, как Советский Союз, там был ДОСАФ, ты пришел, дайте, тебе дали картинг, ты начал с механикой, пошел расти. То есть такого в принципе нету нигде. Угу. Это надо, чтобы у родителей была какая-то финансовая возможность тебе как минимум там за $1000 купить картинг, ты с этого мог начать. Каким має бути цей стартовий капітал? Ну, я думаю, на начальной стадии для ребенка вот там на сезон надо иметь точно $5000 свободных, чтобы потратить. Не дешево. Да, да, угу. да. А это первый сезон. Это такой минимум самый вообще. А потом 10 15 просто, і пошов. Якщо буде розвиток і зріст, то далі все це дорожче то і дорожче. Да, ну і наостанок годом. Питання від мене. Як ви ставитесь до жінок, які за кермом їздять? Ні, ну... як ви ставитесь до фрази, що жінка за кермом – це як... Мавпа з гранатою. ну, ні, ну це такий просто розповсюджений вислів. От і все. Ну, ні, ну буває таке, що є якісь жінки, да? Ви самі, мабуть, бачите, які удивляють там, своїм поведінням на дорозі, стати в лівому ряду, выйти там посмотреть, или меня спустило колесо, или что, ну там нет разницы, да, ты стал в левом, или ты включишь поворот, справа станешь и это сделаешь. То есть вот такие вот женщины. А в принципе, в целом-то все нормально ездят, никаких проблем. И на самом деле в Европе видишь там девушку за рулем фуры, да, и тебя это поражает. А у них это нормально, ну как бы какая разница. Ну, цікаво. Женщина дальнобойщик, що тут такого. Ну, ми вважаємо успіхів, нехай, як можна частіше звучить гімн України на цих всіх змаганнях. Флаг повище. І прапор повище, і вам взагалі перемог, як можна менше сходів, як можна більше фініш. А, спасибо, і я ще хотів сказати спасибо всім своїм спонсорам, які допомагають мені. Благодаря которым я это делаю эти результаты. Ну, а мы рухаемся далее. Далее у нас прогноз погоди від Ангеліни Маняк. Залишайтесь с нами.